нас є на обліку підприємство «Тестиль», власником являється його співвласником Червонюк Олег Казимирович. Там проводилася перевірка за повідомленням банків. Банки нам дали повідомлення про те, що вони порушили розрахунки в сфері ЗЕП, тобто невчасно повернулися назад обладнання, сплатилися кошти і порушено термін повернення валютної, валютної виручки чи майна, чи товару. І за ці присущні терміни мене нараховували пеню. От він тут щось собі вирішив, що там буде якесь тиск на нього чи інше. От запланував такі акції, проводив. Минулий раз тут під інспекцією люди не ці були, інші там сідали у власний його автомобіль, бачило дуже багато працівників інспекції, інших власний автомобіль присідали і їхали. А яка сума пені? На даний час там донараховано біля 15 тисяч пені. Да, сума незначна для великого підприємства, тиску ніякого не було. Безпосередньо зі мною Червонюк ні разу не спілкувався, ніяких претензій не виставляв. Єдине, що він телефонував моїм підлеглим, які були на перевірці, і залякував їх погрозу тюремним ув'язненням. Я вам зроблю, я вас посажу, я вас вижену з роботи. Є пояснення, тобто можна це все предоставити. Я не знаю. Знаєте, якщо кожен буде так тиснути, то звичайно, що у нас бюджет наповнятись не буде. І людям тут важко працювати, тому що кожен день, знаєте, під загрозою. Я зрозумів.